Доброго здоров'я, шановні читачі газети «Ехо». Точніше, в даному випадку ви будете не читачі, а глядачі. Зараз ми знімемо і викладемо невеличке відео, яке прив'язане темі перейменування вулиць. Почнемо із того, із міфу приводу перейменування вулиць. Цей міф, він широко розповсюджений, і в дискусії навіть на Фейсбук, який автор цього відео, не цих рядків, взяв участь, там виникла дискусія, що людям доведеться за це платити. Ну, наскільки я перечитав і в законодавстві, і деякі багато прикладів з інтернета, то всі один голос стверджують, що ця процедура для звичайних громадян буде абсолютно безкоштовною, і взагалі більшості людей, навіть які житимуть на перейменованих вулицях чи перейменованих провулках, вони взагалі тільки під час, можливо, продажу будинку, дарування нерухомості, де змінена адреса, тоді їм доведеться брати витяг. Але в процесі дискусії, ще раз повторюся, в соцмережі одна з користувачок написала, що нібито її знайома ходила в Кобиляцьку міську раду, їй довелося платити 50 гривень за те, щоб брати чи довідку. Ну, вона не конкретизувала, який документ, коли її провулок Піонерський, якому вона жила, був перейменований. Їй потрібно було взяти довідку про склад сім'ї. Ну, звичайно, більш конкретний дан, хто знайома, де живе знайома, яка саме, ну, за який саме документ вона платила, в Фейсбуку це не указано. Ну, я поїхав в міську раду, зайшов до людини, яка веде довідки про склад сім'ї, до Ольги Татарко, депутата Кобиляцької міської ради, співробітника міської ради, зайшов до державних реєстраторів. Всі в один голос офіційно стверджують, що ні за які витяги люди беруть, навіть якщо їм не потрібно вчиняти якогось правочину, там, продавати будинок, беруть про перейменування вулиць, але все це відбувається на протязі 5 хвилин і абсолютно безкоштовно. У мене немає підстав вірити службовцям, які розуміли, що їм задає питання журналіст, і що все це буде висвітлено. Так що я думаю, що все ж таки людям платити ні за що не буде. Отже, це ми проїхали. Якщо у вас будуть докази, що люди платили, будь ласка, звертайтеся, ми оприлюднимо цю тему. Але поки що таких доказів немає. Так, ну, із цим міфом ми вияснили. Тепер давайте перейдемо до такої теми, як іменні, безіменні вулиці. Я ніколи не приховував того, що я є прихильником так званих безіменних вулиць. Тобто вулиці з нейтральними назвами, бажано, щоб ці топоніми жили в народній свідомості вже дуже давно. От як, приміром, Кобиляках, в тих же Кобиляках давним-давно немає Валявського садка, але назва Валявський садок, Валявський, вона жила, живе, і я думаю, ще буде дуже жити довго. Або Солонці, або взяти ті ж Бутенки, мікрорайон Стрюки, Голики. Ну от можна, на мій погляд, і брати те, що живе в народній свідомості, і від цього відходити. Натомість нам особливий інститут національної пам'яті пропонує інші назви. Ніхто не суперечить того, що треба звільнятися від російських назв. Якщо у кожному місті, в кожному селі є вулиця Пушкіна, то ну, яке відношення той же Пушкін, навіть якби він не був росіянином, має до того чи іншого населеного пункту. І крім того, люди просто, коли їм такі назви нав'язані, вони навіть не знають, хто це, що це, і яке це має вплив на свідомість, на ідеологію, взагалі не зрозуміло. От візьмемо яскравий приклад. Перші збори комісії по перейменуванню, на яких називали назви вулиць які, і провулки, які потрібно перейменувати. Звучали такі назви, як вулиця Декопольцева, вулиця Зубалова. І от стають старости, стають колишні сільські голови, і вони не знають, хто це такий. Так, за допомогою інтернету можу знайти, хто такий був Феофілакт Зубалов, хто такий був Декопольцев. Вони були військовослужбовцями радянської армії, приймали участь в форсуванні Дніпра. Але для більшості населення ну, ці прізвища взагалі ні про що не кажуть. Натомість нам пропонують зараз іншу крайність. Іншої ідеологізації називають, ну, приміром, в Кобиляках були пропозиції називати вулиці іменами Валерія Віленської, Юрія Немировича, Кості Дубневича.
братів коломийців, починаєш читати, більшість цих людей в кращому випадку, в кращому, народилися тут. Як Валерія Віленська, багата людина, вона народилася в селі Миколаївка, але потім з Кобиляцькою громадою не було в неї жодного відношення. Ну, як люди будуть сприймати цю назву? Натомість люди віддають, натомість, на мій погляд, краще брати такі назви безіменні, які не будуть залежати від суспільних настроїв, які просто будуть жити у свідомості людей. Та Солонцівська, той же Валявський садок, ті ж Трюки, вулиця Трьох Кошенят, Козачий берег, Осіння, Литнева. Назв Абрикосова, назв, в принципі, більше, ніж достатньо. Достатньо тільки проявити фантазію, і все буде в порядку. А коли знову робити оцю зайву ідеологізацію, то, на мій погляд, це крім роботи Інституту національної пам'яті нічого не додасть, а от такими пропозиціями люди, які це роблять, вони, відверто кажучи, мені нагадують отих комуністів-комсомольців початку 20-го століття. Тільки ті були в шкірянках, а ті подягали шаровари. І ще одне. Така важка тема, важко її навіть озвучувати, але, в принципі, доведеться. Дивіться, зараз багато пропозицій, не так багато, дві чи три вулиці, прізвища хлопців, які загинули на російсько-українській війні. Важко це говорити, але наважуся. Я, приміром, моя особиста точка зору, можливо, вона помилкова, я проти і таких назв. Чому? Поясню чому. А ви подумали, а вулиць на всіх вистачить? Крім того, зараз проведемо перейменування. Деякі вулиці, які мали стосунок до Російської імперії, перейменували на честь наших хлопців. Але хлопці ще гинуть. І будуть гинути. І як тоді пояснювати, чому на честь одних перейменували, а про інших що забули? От, на мій погляд, аби не було таких нюансів, все-таки краще брати безіменні назви вулиць. Крім того, як показує комп'ютер, як показує статистика опитування, більшість кобилячан теж є прихильниками безіменних вулиць. Не будемо голослівними, зараз ми через комп'ютер перевіримо по результатах опитування. От вулиця Кутузова, Кобиляки, 26 голосів. Кутузов, все з ним зрозуміло. Пропозиції. Вулиця Солонцівська. І пропозиції, я так розумію, Інституту національної пам'яті Анатолія Юрія Коломийців, братів Коломийців, маляр, графік, іконописець, поет, член національних письменників, член нью-йоркської групи. Так, яким боком до Кобиляк, не знаю. Іван Лось, український живописець, народився в Сокілці. Так, три пропозиції, 26 голосів. Дивимося результати. Вулиця Солонцівська 92%, далі все зрозуміло. Провулок Кутузова 34 голоси, теж така дискусія активна. Пропозиції, вулиця, провулок Солонці, зрозуміло, розташований. Провулок Григорія Теслі, народився в Кобиляках, актор, Василь Кошельник, псевдозір, вояк Української повстанської армії. Дивимося результати. Провулок Солонці 91%, Григорія Теслі 0. Так, добре, дивимося ще. Ще. Провулок 8 березня 31 голос. Пропозиції. Березневий, нейтральна княгиня Ольги. Княгиня Ольги теж така, більш-менш, але чим княгиня Ольга запам'яталась кобилячанам, особисто не знаю. Так, Березневий 64%, княгині Ольги 35%. І давайте глянемо, справжній трабл, дискусія, дійсно, перейменування вулиці Пушкіна Кобиляки 177 голосів, це дійсно багато. Пропозиції, Анатолія Проскурні, заслуженого будівельника, знаємо Анатолію Проскурню. І вулиця Музична, там розташована музична школа, 180 голосів. Музична 58, Проскурня 41. Тут дискусія триває, дискусія серйозна, але все ж таки
бачимо, що люди вибирають безіменні назви. Тепер ще один важливий нюанс, який, в принципі, по великому рахунку нічого не змінить, але він повинен бути озвучений. Чому я вважаю, що електронне голосування через платформу ЕДЕМ є дискримінацією певної частини жителів Кобиляцької, та не тільки Кобиляцької громади, і порушенням статті 24 Конституції України, яка забороняє дискримінацію по будь-яких ознаках. На мій погляд, тут є дискримінація по соціальному стану і по місцю проживання. Тому що електронне голосування за допомогою всяких додатків, ну от в мене є ці додатки на смартфоні. В мене є практично цілодобовий або 4G, або інше, або через Wi-Fi, інтернет, тому що я живу в Кобиляках. А от бабуся, яка живе в Перегонівці, Гарбузівці чи в Ревущиному, а вона цього позбавлена. І вона може проголосувати, в принципі, тільки в паперовому вигляді. Так, спочатку, коли були пропозиції, нібито по селах були розставлені урни, і люди могли вносити свої пропозиції. Але коли дійшло до голосування, тільки в електронному вигляді. Як це не буде дискримінацією, на мій погляд, тільки в одному випадку. Коли держава усім, без винятку, в тому числі пенсіонерам, видасть смартфони і забезпечить безперебійним інтернетом. Тоді нема питань. Немає ніякої дискримінації. А в інакшому вигляді це дискримінація. До речі, оця вся цифровізація, електронні голосування. Да, Україна, українці молодці. В принципі, ми одні з найпродвинутіших держав світу в плані цифровізації. Але не потрібно особливо робити перегиб на це. Тому що, наприклад, в Естонії, які вже провели вибори навіть до парламенту, уряду, вірніше парламенту, по електронному голосуванню, наскільки я читаю в інтернеті, вони вже вирішили відмовитися від цього і проводити старим добрим письмовим голосуванням, особистим голосуванням, тому що, якщо хтось скаже, що завдяки цифровим технологіям неможливо маніпуляції, не смішіть. Не смішіть. Ми пам'ятаємо вибори, як висять сервери, як зависають, як потім не зрозуміло, що, де, куди дівається інформація. Маніпуляції можливі. Тобто, на мій погляд, це є дискримінація. Ну, але все-таки все це теорія, яка нічого не змінить. Давайте повернемося до наших суворих кобиляцьких реалій. В деяких випадках, слава Богу, вони не чисельні, пропозиції по перейменуванню викликали незадоволення у людей, і вони зверталися в тому числі й до мене, зверталися до влади. Вони незадоволені тим, які пропозиції їм виставлені. Вони хочуть, щоб вулиці називалися по-іншому. Що можна зробити? По великому рахунку, є кілька варіантів. Перші два малоймовірні, але я їх назву. Можна звертатися до Конституційного суду, вірніше, до звичайного суду, а потім говорити, доводити, що були порушені конституційні права, право на рівність. Але, самі розумієте, це дуже малоймовірно, шанс прирівнюється 1 до мільйона, що хтось буде звертатися. Другий. Звертатися теж до звичайного суду, тут шансів набагато більше, про те, що порушена процедура. Процедура може полягати в тому, що якщо вулиці іменні, то повинна бути письмова згода родичів. Я намагався вияснити в Кобиляцькій міській раді, чи є письмова згода родичів людей, іменами чиїх збираються назвати вулиці. Ну, поки що інформації я не отримав, і в мене є велика підозра, що такої письмової згоди просто не існує. Можна це оскаржувати судді. Але це теж дуже важкий і дуже невдячний шлях, і я не думаю, що хтось буде цим займатися. Інші шляхи простіші. Це, ну от ви не задоволені, вулицю вже перейменували, і вже ви втрутитися в голосування, ви вже не можете. В принципі, закон не забороняє потім групі активних громадян знову звернутися до Кобиляцької міської ради в даному випадку і ініціювати чергове перейменування вулиць. І вибирати якусь, пропонувати якусь нейтральну, ні до чого не прив'язану назву. Закон це не забороняє, це можна зробити. І ще дуже простий шлях, але він можливий тільки в тому вигляді, якщо один варіант назви. Ну, наприклад, вулиця там Івана Іванова, іншої пропозиції немає. І ви можете голосувати так
чи ні. Якщо ви не згодні з Іваном Івановим, у вас є своє бачення, ви просто голосуєте ні, і тоді в письмовому вигляді вже звертаєтеся до міського голови Василя Фещенка, до виконуючого міського обов'язки міського голови, до голови комісії по іменуванню до Олени Стадникової і пропонуєте свій варіант. Далі вони вже можуть приймати рішення одноосібно. І таким питанням ваша пропозиція буде задоволена. Ну, оце, власне кажучи, і все. Ніколи не міг подумати, що навіть таке питання викличе дискусію в суспільстві. І, на мій погляд, ну, влада могла б обійтися якось максимально вже врахувати думку людей і обійтися без оцього незадоволення навіть в такому питанні. Але маємо те, що маємо, живемо далі, продовжуємо життя, сподіваємось на перемогу, на мир. Ну, якщо відео сподобалося, ставте лайки, і ми далі будемо продовжувати знімати теж свої відеосюжети. До нових зустрічей!